А у обласному центрі фургон з морозивом збив мопедиста. Аварія сталася сьогодні зранку на вулиці 9 Слобідська. Вантажівка рухалася по вулиці Севастопольській, а мопед – по 9 Слобідській. На перехресті водій великогабаритного транспорту не помітив двоколісного та здійснив наїзд. Пенсіонер впав та травмувався. Його забрала швидка. Нині правоохоронці з'ясовують винуватця ДТП.